У Кропивницькому патрульні поліцейські перевіряли, чи поступаються водії дорогою пожежникам. Машина рятувальників з увімкненими проблисковими маячками та сиреною у супроводі кількох екіпажів поліції курсувала містом 2 години. Чи всі шофери дотримуються правил дорожнього руху та пропускають спецтранспорт, дізнавався Володимир Іванченко. Дев'ята ранку. Машина рятувальників рушає на виклик. За легендою, в середмісті трапилася масштабна пожежа. Попри екстрену ситуацію, вперед спецтранспорт пропускають далеко не всі шофери. Несподівано дорогу рятувальникам перегороджує вантажівка. Водій виправдовується. Пізно помітив спецтранспорт, а сигнал сирени не чув. Тільки я побачив пожежну машину, я зразу прийняв управу і почав забезпечувати. Машина в мене дуже здорова. Куди мені? В траву треба було заїхати? Чи на дерево? Емоційні аргументи кермувальника поліцейських не переконали. Йому виписують штраф. Водій порушив вимоги пункту правил 3.2, а саме не надав перевагу у русі транспортному засобу, який наближався із увімкненими проблисковими маяками синього кольору. Розмір штрафа 680 гривень. Аби оскаржити покарання, водій має 10 днів. Якщо штраф не сплатить впродовж 2 тижнів, кошти з нього стягнуть примусово через суд. Водночас кермувальники пожежних автівок констатують, через невігластво шоферів на виклики приїжджають на 5, а буває і на 10 хвилин пізніше. Дорогоцінний час може коштувати людям життя. Просто представте себе на місці цієї людини, яка зараз потрібна наша допомога, і на цьому місці може бути кожен з нас. Тому потрібно поступати з дорогою спецтранспорту, швидкій, газовій служби, пожежному автомобілю. Спільні профілактичні акції поліцейські разом із пожежниками проводять 2 рази на рік. Їхня мета – підвищити дисципліну на дорогах та нагадати водіям про те, що за кожним викликом оперативних служб стоїть людське життя, порятунок якого залежить буквально від кожної секунди. Зазначимо, цьогоріч у серпні в Україні трапилося щонайменше 2 резонансні ДТП за участю пожежних машин. Обидві з провини водіїв, які не поступилися дорогою спецтранспорту. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».